З ялинкою, подарунками та зламаним телевізором біля російського посольства в Києві сьогодні влаштували щомісячну акцію «Де Ервін?». Активісти вже в 30-те вимагають від країни-агресорки дати відповідь, де зниклі за часів анексії півострова українці та кримські татари. Докладніше в нашому сюжеті. Активісти громадської організації «Кримсос», члени Меджлісу та небайдужі люди традиційно щомісячним перформансом нагадали про зниклих безвісти кримців. До російської амбасади принесли картонну ялинку, пакунки з подарунками та зламаний телевізор. Кажуть, це символ сліпоти та глухоти російських медіа, які свідомо не хочуть згадувати про тих, хто безслідно зник на окупованому півострові. Загалом, з початку анексії Криму, на півострові зникли понад 40 людей. Про долі 16 досі нічого не відомо. Самое плохое – это то, что аннексия Крыма продолжается, оккупация Крыма продолжается, количество политических заключенных увеличивается, плюс 24 моряка, которых считаем военнопленными. Вот такой итог года. Серед зниклих з 2014 року член Всесвітнього конгресу кримських татар Ервін Ібрагімов. В травні 2016-го люди в формі російської дорожньої інспекції викрали Ервіна біля його дому. Це зафільмували камери спостереження. Раніше, в вересні 2014-го, в передмісті Білогорська, люди в чорній уніформі викрали Ісляма Джепарова і Джевдета Іслямова. Це син і племінник учасника кримсько-татарського національного руху Абдурашита Джепарова. Ці та ще майже півсотні зникнень окупантами не розслідуються. Проте рано чи пізно винні будуть покарані, переконаний заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. И пусть никто не сомневается, что вот здесь сидящие пусть помнят, что мы добьемся этого. Мы узнаем и о судьбе наших пропавших ребят. Мы обязательно найдем всех, кто причастен, начиная от Путина и до тех, кто организовывал все эти бандитские похищения и убийства. Докази всіх злочинів в окупованому Криму, зокрема і викрадень, будуть передані до Міжнародного кримінального суду. Владислав Стужук, Нікіта Проскурін, Заман, АТР.